Мої вітання всім, з вами Максим, компанія Статус 24, виробники пелетних пальників «Квіт». В сьогоднішньому відео на зразку пальника 200 кВт ми розкриємо тему площа горіння, так зване дзеркало горіння в наших пальниках. За формулою з 1 квадратного метра дзеркала горіння, площі нашого горіння, ми можемо отримати 900 кВт енергії. Це при роботі на гарній пелеті. При роботі на поганій пелеті ми отримуємо 760-770 кВт енергії з 1 квадратного метра. За рахунок меншої калорійності пелети і за рахунок зольності тої ж самої пелети. Для прикладу, пальник 200 кВт. Для того, щоб отримати ці самі 200 кВт з цього пальника, то нам треба за годину спалити ось такої ось гарної пелети 44 кг за 1 годину. Якщо ми будемо працювати на ось такій ось пелеті, агропелета, аграрний мікс їх називають, то нам треба буде спалити, щоб отримати 200 кВт, 57 кг такої пелети. Справа в тому, що дерев'яна пелета має калорійність 4,5 кВт. Це означає, що з 1 кг дерев'яної пелети ми отримаємо 4,5 кВт тепла. А в аграрній пелеті є така пелета, у якої калорійність усього-навсього з 1 кг 3,5 кВт. Тобто нам треба для роботи на поганій пелеті більше дзеркало згорання, тому що нам треба розмістити більше пелети на наших колосниках. За рахунок того, що в наших пальниках ми використовуємо каскадний колосниковий блок, то пелета розподіляється по всій площі нашого колосникового блоку. Насправді горіння відбувається на 70% колосникового блоку. Решта 30% залишається для золи. 30% наших колосників вже лежить, якщо ви звернули увагу, на останніх колосниках нема отворів для золи, вже згорівшої золи, яка самоочищається за рахунок, я знову таки підкреслю, каскаду. В аграрній пелеті дуже підвищена зольність та задимленість, то наші пальники розроблені саме ось таким чином, як ви зараз бачите на відео. І саме це і відрізняє нас від конкурентів. Тому наші пальники такої ж потужності більші, ніж у наших конкурентів. Для чого це зроблено, я думаю, ви зрозуміли. Давайте з вами підчеркнемо, що для того, щоб отримати 200 кВт на цьому пальнику і на цій пелеті ми спалюємо 44 кг. На цій пелеті 200 кВт нам треба спалити 57 кг. Тобто ми зможемо в наших пальниках розмістити 57 кг, ми справимося з золою, справимося з надмірним димом. Саме тому наші пальники ідеально підходять як і для дерев'яної пелети, так і для аграрної пелети. З вами був Максим, компанія Статус 24, виробники пелетних пальників «Квіт». Тепла ваші хати.